В українських містах офіційно засвітили головні ялинки на центральних площах. Проте в багатьох обласних центрах вирішили відмовитися від такої традиції. Але дещо святкове таки запропонували жителям. Що саме? Подивіться у матеріалі наших журналістів. Запоріжжя. Місцева площа порожня вже другий рік. З міркувань безпеки новорічної ялинки тут не ставлять. Самі жителі міста до цього ставляться по-різному. Думаю, що потрібно взагалі-то встановлювати ялинку. Ну, тобто, ми не повинні жахатися і якось теж святковий настрій нам потрібен. Ну, як на мою думку, то ні. Ну, я думаю, що ці кошти краще в ЗСУ. Як це є суб'єктивне. Ну, я думаю, що навіть і діти зараз і без великої ялинки обійдуться. Ні, ну ялинка може хай стоїть, тільки щоб гулянь не було. А ялинка ж, в принципі, щось напоминало свято. На цю площу різьбяр Віталій Бабенко приходить майже щодня. Тут він створює та продає свої вироби. Згадує, до початку повномасштабного вторгнення на цьому місці завжди встановлювали ялинку. Атмосфера була дуже гарна. Люди всі веселі були, довольні, радісні. Ялинка у нас стояла на фонтані, прямо на цьому шарі встановлювали, розпирали бетонними блоками. Ось гірлянда, ну все таке, як полагається було. Щоб все ж таки подарувати містянам трохи новорічної атмосфери, святкові ялинки вирішили встановити у кількох сховищах. Це одне із таких укриттів. Півроку тому його відремонтували та перетворили на багатофункціональний простір. Відкритий цілодобово, доступ вільний для всіх, тобто батьки з дітьми приходять сюди у будь-який час, можуть сфотографуватися, погрітися. Для святкового настрою тут встановили одразу дві ялинки. Одну з них допомогли облаштувати місцеві майстрині-волонтерки. Кульки на новорічному дереві вишиті вручну. В кожну кульку вони вклали особливий сенс, вона оберігає нас. Тут є й такі, як «Любіть Україну», і «Віримо в ЗСУ», і «Бажаємо перемоги». Батьки, які вже побували із дітьми біля такої ялинки, кажуть, малечі такі позитивні емоції дуже потрібні. Хочеться, аби діти почували якесь свято, якісь позитивні емоції, а не лише емоції від вибухів, яких вони дуже бояться. Без новорічної ялинки і Вінниця. Натомість містян тішать різдвяні мелодії та мандрівна вітальня Святого Миколая. Я вважаю, що це правильно, тому що ці гроші мають піти кудись на правильне діло, на допомогу нашим бійцям. Звісно, у дітей свято забирати ніхто не хоче, але хто може собі поставити змогу якусь ялиночку вдома маленьку. Кожен вдома собі так, може створювати. Будинок, кімнату. Прекрасно розуміємо і те, що максимально маємо акумулювати свої зусилля і кошти на підтримку Збройних сил України, на створення умов для відсічі ворогу. Але тим не менше свята в маленьких вінничан, в маленьких діточок ніхто не відміняв. І цього не зробити навіть ворогу в будь-якому випадку. Для дітей у закладах культури працюватиме пересувна вітальня Святого Миколая. Цьогоріч у ній можна буде не лише отримати подарунки, а й передати свої для українських захисників. Також у середмісті зі старовинної вежі щогодини лунатимуть різдвяні мелодії. Прикрашаємо наші хати, перекладається з оригіналу українською. Це різдвяна колядка, популярна в усьому світі. Вона походить родом з Британських островів, з Вельсу, і їй вже понад півтисячоліття. Музика із вежі лунатиме до 8 січня. Маріуполь переможе! Все буде Україна! А у Кропивницькому замість традиційної ялинки встановили 12 сосен від благодійників. Кожне дерево присвячене місту, яке постраждало від російської агресії. Прикрашали їх переселенці. Прийшла на площу і Лідія. Вона разом з іншими біженцями з Маріуполя оздоблює одне з дерев. Будинок зруйнований, а всередині будинку все забрали. Немає нічого, і унітази, і меблі, і все на світі, нічого немає в будинку. Є у нас на районі квартира, але в ній живуть чужі люди. Сподіватимемося, що все буде добре, Маріуполь буде Україною, і в цьому ми впевнені. Інна Гогой, Юлія Корчевська, Олена Бринза, Ігор Воробій, Влад Корчевський, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».